У селі Петриківка проживає 29-річний художник Владислав Третяк. У цій будівлі його майстерня. Мені подобається дуже дерева малювати, не знаю чого. Дерева, природу. Людей менш подобається. Хоч нравиться, але в мене вони менш получаються чогось. У нас же ж тут природа, ліси, то щось десь побачив, в голові відклалося, то тоді рисується. Владислав пише олійними фарбами. Цю картину створює до фестивалю на Хорольщині. Фестиваль Великобагачанської церкви. Це яка церква заброшена зараз. Ну, вона там дуже огромна, дуже, ну, дуже велика, дуже красива, звісно, церква. Також чоловік створює роботи у техніці аерографії. Якщо такий аерограф, в який подається воздух, сюди заливається краска. І за допомогою воздуха краска вилітає через сопло. Окрім створення картин, розписує зупинки. Цю у сусідньому селі Куторжиха розмалював першою. Вона була дуже обшарпана, там, ну, як завжди, ж обмальована, тут бутилки лежали. Ідея була в українському стилі її намалювати. Українські хати, українська якась дівчина, гуси, ну все як в Україні. Природа, красота, сіно, кури, там козак намальований. Ось намальований ішок. І була така історія, що в цьому селі десь кожні 6 часов утра, кожен день кричав ішок. Я й не знав про це, намалював, тоді мені розказали, так вийшло, що як символ виходить. Розмальовує також фасади та стіни приміщень. Серед них Петриківська школа, де навчався. Ось так виглядає стіна у коридорі закладу. Над нею художник працював протягом 2 днів. Ну, це взагалі із картини якоїсь відомої американської художниці. Основа взята. А остальне, наприклад, птички, там, низ, квіти, оці, верхній вогонь, вода, як стихії. Це вже додумався, ну, я сам додумався малювати. А це один із класів. І мені щось зразу захотілося намалювати гори. Після гор далі небо розове і так само ці сокори. Просто зразу в процесі повністю, без карандаша, без нічого. Стаю і рисую. Владислав Третяк говорить, розмалював близько 40 будівель Полтавщини та Київщини. Також створив майже 100 картин. Карина Москаленко, Богдан Казиріт. Новини Я, Полтава.